Під час Успенського посту відзначають три свята – Медовий Спас – перший день посту, Яблучний Спас – 19 серпня та Успіння Пресвятої Богородиці – 28 серпня. Успенський піст не такий строгий, як великий, каже отець Андрій Романків. У піст люди часто відмовляються від їжі, проте це не головне. Насамперед, кажуть священики, треба подумати про духовну поживу. Піст для християнина – це чудова нагода подумати над своїм життям, від чогось відмовитись, піти до сповіді та до причастя. Починається так званий Успенсько-Спасівський піст, який приготовляє нас до великого християнського свята Успення Пресвятої Богородиці. Властиво до цього дня ми будемо себе обмежувати в деяких речах, які нам перешкоджають, щоб бути ближчими до Бога. Ми заохочуємо цю традицію християнську підтримувати, знаходити більше часу для молитви, знаходити більше часу для того, щоб глибше пізнати Бога. У часі Успенського посту християни прагнуть наслідувати піст і молитву Пресвятої Богородиці, котра готувалась з ними до зустрічі зі своїм божественним сином після Успіння, тобто своєї дивовижної смерті. Вперше Успенський піст згадується у 19 столітті. Його ще вважають постом Богородиці, адже він завершується святом Успіння Пречистої Діви Марії. В перший день посту 14 серпня вшановують 7 старозавітних мучеників братів Маковеїв. У православних храмах цього дня виносять хрест для поклоніння і освячують мед, оскільки цей день називають ще Медовим Спасом. Святять також воду, голівки маку, волошки та чорнобривці. Піст послаблюється у суботи та неділі, а також 19 серпня на свято Спаса. Успенський піст, каже отець Андрій Романків, чудова нагода, аби духовно та тілесно підготуватися до великого свята Успіння Пресвятої Богородиці. Для тернополян це особливе свято, саме 28 серпня в Тернополі відзначатимуть День міста.